31 березня, напередодні свята Матері Божої Милостивої у митрополитчій базиліці у Львові, архієпископ Мячеслав Мокшицький урочисто впровадив монстранцію, яка називається «Цариця миру». Її привезли члени асоціації «Комуніта Реджіна де ля Паче», зокрема Маріуш Драпіковський, Анджей Сікора і отець-канонік Анджей Стопира з Любачова. Починаючи з 1 квітня урочистості Пресвятої Богородиці Милостивої у Львівській митрополитчій базиліці, ми зможемо віддати шану Пресвятим дарам з допомогою монстранції, яка називається «Цариця миру». Адорація триває у Золотій каплиці Львівської катедри щодня, починаючи з 11 години і аж до 17:30. Поклоніння Христу у монстранції «Цариця миру» є частиною проєкту Асоціації Комуніта Реджіна де ля Паче. Метою асоціації є створення 12 місць на всіх континентах світу, де за заступництвом Богородиці відбуватимуться молитви за мир. Ця кількість місць, де буде відбуватися молитва за мир, перегукується із апокаліптичним текстом святого Йоанна, в якому читаємо «Жінка одягнена у сонце, навколо неї вінок з 12 зірок». Незвичну монстранцію виготовили у гданській майстерні Маріуша Драпіковського. Її передали у Львівську катедру не випадково, адже в Україні триває війна, і український народ багато страждає через втрату сімей, втрату домів та свободи. Молитва за мир буде відбуватися у Золотій каплиці Львівської катедри щодня з 11 до 17:30. Концепція монстранції нагадує образ Марії, яка носить свого Сина Ісуса Христа під своїм серцем. Для її виготовлення використано кришталь і камені. Вони символізують марійський вінок із 12 зірок, а кольори використаних каменів також мають кожен своє значення. Білий – це чистота і вічна слава, жовтий – велич і слава Бога, зелений символізує надію, а синій – вірність, непорочність і безпосереднє спілкування з Богом. Асоціація Комуніта Реджіна де ля Паче прагне, щоб покров Божої Матері ширився на всю Україну та весь світ, а також заохочує усіх долучатися до цієї молитви за мир. Адже ми віримо, що молитва за заступництво Марії, цариці миру, є найефективнішою зброєю в духовній боротьбі за мир.